експозиції представили картини, які подарував музею Віктор Макаров і його родина. Про це повідомив директор музею Ігор Дуда. Заслужений художник України Євген Удін розповів про творчість Віктора Макарова. Віктор Макаров був художник особливий. Він мав своє бачення природи, натюрморта і речей, які його оточували. Він був такий, знаєте, дуже ціленаправлений такий до свого мистецтва і не займався нічим, бо займався тільки живописом. А от малював з натури, у нього реалістична така манера живопису. Ну, даний пейзаж, то зимовий берег річки, якраз ви бачите, от, дуже вдалий по композиції, бо він зразу вводить глядача, бачите, прямо всередину річки, тут мостик, і погляд входить далі по течії. Художник Антон Гриб, який товаришував з Віктором Макаровим, пояснив значення картини «Гладіолуси» із серії «Вічність». Якщо це картина по вертикалі, дивіться, це означає святковість. Тобто він ще в цьому році ще мав такий святковий настрій, що малював такий натюрморт. Ну, драпіровка, відповідний фон, такий фіолетовий. Це вже теж спонукає до роздумів. А що далі, якщо вічність? На відкриття виставки прийшли рідні Віктора Макарова, зокрема його вдова і онука. Він мене навчив відчувати природу, напевно, якщо так можна виразитись, це дуже абстрактне поняття насправді, але, напевно, більше відчувати колір природи, її настрій українських пейзажів. Наталя Бальзецька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.